Театр на Чайні переїжджає до Палацу студентів на вулицю Маразліївську. У нової для акторів залі вже відбулась перша вистава. А ось назву театру не змінюватимуть. Нагадуємо, що без приміщення театр залишився, коли вирішили зруйнувати колишню чайну фабрику, а на її місці збудувати новий житловий комплекс. Поки вистави відбуватимуться, і у старому приміщенні також актори звикають до незвичної для них академічної сцени Палацу студентів. Мы оказались в ситуации, что мы не знали, куда нам идти, мы могли оказаться на улице в итоге. Это хорошо, что так случилось, что, во-первых, там нас пока еще не выгнали, там что-то все затянулось, и там маленький зал работает. И слава богу, что нам помогли, и у нас появилась возможность работать в этом зале.